З 24 лютого Росія веде повномасштабну війну проти України. Тисячі втрачених життів, військових, цивільних громадян, знищені міста та села. Та ще більші втрати несе противник. Російське керівництво сподівалось побачити парад окупантів на Хрещатику вже за кілька днів після 24 лютого, після початку вторгнення. А бачить щодня струнки ряди окупантів, яких наші захисники відправляють у пекло. За 48 годин, які розтягнулися вже на 48 днів, російська армія вийшла на рівень незворотних втрат вищий, ніж Радянський Союз за 10 років війни в Афганістані. Вищий, ніж Росія за дві війни в Чечні. Український народ вкотре продемонстрував свою силу, волю, прагнення до життя в світлій, незалежній Україні. Щодня у жорстоких боях свою міць демонструють військові. Поки бачимо, що достойно. Тримаються хлопці, молодці. А що робити? Щоб як менше наших хлопців загинуло. А орки, ну, їх треба вбивати. Це однозначно. Тут іншого нема. Вони к нам прийшли. Жителі Ужгорода розповідають, щодня слідкують за новинами і ще більше пишаються військовими України. Я думаю, що так було зрозуміло з самого початку, тому що український народ, він сильний і Збройні сили України найкращі. Ми тримаємо за вас кулички. Вірили? Переживаємо. Бо наша Україна сильна. Ужгородці вірять у перемогу і незламність духу військових. У нелегкий час бажають воїнам України захисту від ангелів-охоронців. Невтомно повторюють слова вдячності. Щоб їх охороняв Бог. Дякуємо за оберегу країни. Дякую нашим ВСУ. Здоров'я вам, терпіння, наснаги, удачі. Всього самого-самого кращого. Дякую, ви лучші. Дякую нашим воїнам, що нас захищають, що їм так тяжко, щоб їм було легко, щоб їх не стріляли. І щоб вони возвращаються живими. І щоб матері їх дочекалися. Наші герої, я чекаю вас з побідою і щоб ви виграли. Слава Україні! Героям слава!